Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. День визволення в Бандерах. 79 років пам'яті. Шахраї знову активізувались. Пенсіонери втрачають свої заощадження. Турбота про старість. Будинок для літніх людей у Дойбанах. Інсталяції, макети, діаграми, 3D-тури. Бандерська фортеця – новий сайт. Бандери відзначають 79-ту річницю звільнення від фашистських загарбників. Понад 3 тисячі солдатів і офіцерів загинули в боях за місто. Сьогодні їхню пам'ять шанували хвилиною мовчання. На гранітні плити меморіалу «Слава в Бандерах» лягли живі квіти. З днем визволення жителів міста привітав президент Вадим Красносельський. 23 серпня 1944 року Червона армія увійшла до Бандер, і місто почало жити мирним життям. Безсмертний подвиг радянського солдата живе у серцях вдячних поколінь придністровців, які пам'ятають про героїчні сторінки історії нашої вітчизни. Ми пам'ятаємо, ми пишаємось. Глава держави побажав ветеранам і всім бандерчанам міцного здоров'я, миру та благополуччя. Бандери – площа героїв. Щороку цього дня тут збираються містяни, представники влади, громадські діячі, військовослужбовці та школярі. Серед них, на жаль, немає ветеранів війни. Тим, хто ще залишився живим, вік і здоров'я не дозволяють прийти. Для бандерчан 23 серпня – другий день перемоги. Для них це особлива дата в ході Ясько-Кишинівської операції. Наш город військової слави і наші люди, і ті, хто ще живі, учасники Великої Вітчизняної війни пам'ятають ці дні великої битви і приходять з пошаною на це велике місто і поклонитися праху тих бійців, які загинули за діло свободи і незалежності нашої країни. У боях за місто загинуло понад 3 тисячі радянських воїнів. Пам'ять про них увічнена на братському кладовищі цього меморіального комплексу. Сюди, до пантеону слави, городяни приносять квіти у День перемоги та в День визволення Бендер. Ми гордимося. Ми пишаємось своїм містом. Цей день для нас як живий урок історії. Августу Альбрехту було лише рік, коли з батьками опинився в концтаборі. Про життя за колючим дротом він знає від своєї мами. Спочатку всі сім'єю, потім... Спочатку відправили всю сім'ю, потім чоловіків забрали і більше ми їх не бачили. Віталій Пімкін теж народився на початку війни. Про неї знає зі спогадів рідних. Є такий город Волоколамськ під Москвою. Є таке місто Волоколамськ під Москвою. Бої були страшні. Коли німців погнали звідти, військові скомандували: «Мами, забирайте дітей». Нас було шестеро, брат старший уже загинув у жовтні 41-го. Мене мама взяла в оберемок, решта пішки. Перемогу та визволення принесли радянські солдати. Хвилина мовчання на згадку про загиблих воїнів. До вічного вогню та підніжжя обеліска лягли живі квіти. Шахраї знову телефонують пенсіонерам. Напередодні намагалися обдурити щонайменше 20 жителів Тирасполя. Майже всі клали слухавку та телефонували до міліції. Однак є і потерпілі. Схема, як кілька місяців тому, пенсіонерам дзвонять від імені родичів, говорять, що ці нібито потрапили в аварію. Напередодні об 11 ранку Галині Миколаївні зателефонували на домашній телефон. У слухавку плакала нібито донька Тетяна. Говорила, потрапила в аварію і що вона в ній винна. Щоб слідчий зам'яв справу, потрібна велика сума. Дочка кричала, плакала: «Мамочка, пробач мені, я вчинила аварію. У мене такий був тоді страх, досі дуже високий тиск. Каже: «Мамо, мамо, благаю тебе, подивися, скільки в тебе грошей, скільки зможеш, дай, будемо шукати ще. Треба 10 тисяч євро, аби мене на 5 років у в'язницю не посадили. Від 3 до 5 світить». Я кажу: «Чоловікові треба зателефонувати». Вони: «Ні, ні, не кладіть телефон, у жодному разі не можна класти телефон. Тримайте його при собі». Не давали мені розмовляти, комусь зателефонувати. Шахраї телефонували з естонського номера, код 0372. Галина Миколаївна навіть устигла його записати. Каже, голос на дончин був взагалі не схожий, але в якийсь момент вона навіть повірила. Але на тому кінці дроту давили, уточнювали подробиці. Трубку нібито взяв лікар, казав, що робити.
Я сказала, де живу, відповіли, що під'їде знайомий і забере. Гроші треба було у формуляльки загорнути. Сказали, що посилкою пошлють. Галина Миколаївна розмовляла домашнім телефоном із шахраями, а з мобільного писала смски зятю, запитувала, де дочка. Де Таня? У магазин вийшла. Де Таня? До магазину вийшла. Я кажу, мені дзвонять. Говорять, треба гроші зібрати, що вона там у реанімації, що там аварія. Немає жодної аварії, каже. Таня почала лаятися, вихопила слухавку. Ти що, не розумієш, що це не так? Галина Миколаївна перестала відповідати шахраям, поклала трубку та зателефонувала до міліції. Таких, як вона, в цей день було щонайменше 20 осіб. Піддалися на брехню аферистів двоє тараспольчанок. Пенсіонерки віддали злочинцям усі заощадження. Загальна сума збитків – понад 70 тисяч рублів ПМР. Лише потім зателефонували своїм родичам. МВС, яке раніше закликає громадян бути пильними, не піддаватися на жодні телефонні договори. Відразу переривати розмову, перевіряти ще раз інформацію і в жодному разі не передавати нікому гроші. Шериф Клаксвік перший матч уже завтра. Сьогодні вранці жовто-чорні вилетіли на Фарери. До фарерського міста Торсван майже 3,5 тисячі кілометрів. А там арена Туру або стадіон Торсвалор, де й пройде перший матч у раунді плей-офф Ліги Європи. Переліт неблизький, з пересадками, оптимальний шлях для фанатів. Бухарест, Копенгаген, звідти на острів Воар. Там єдиний міжнародний аеропорт на Фарерах. Квитки в обидва кінці – $700. У жовто-чорних прямий чартерний рейс і 4 години в небі. Клаксвіку теж доведеться діставатися місця гри. Сам клуб з острова Борой, а гра пройде на острові Стрімой. Між островами підводні тунелі. Сам стадіон знаходиться у столиці Фарер – Торгсвені, як кажуть місцеві, у гавані Бога Тора. На честь нього і сама арена Торсвалур. Стадіон на 7 тисяч глядачів. На полі Тора напередодні матчу Шериф проведе тренування. Там же дасть передматчеву прес-конференцію. У заявці на завтрашній матч немає Аміна Талала та Вінісіуса Пайви. Гравці травмовані, але є турецький новачок Беркай Вардар. На Фарерах може бути його дебют за Шериф у Єврокубках. В Суперлізі він зіграв у матчі зі Спартанією. Судитиме матч на Фарерах словенська бригада арбітрів, головний рефері Градео Бернович. До речі, він судив переможні матчі Шерифа з кіпрською Омонією та вірменським Алашкертом. На Фарерах у день матчу замість наших плюс 35 всього плюс 14, але гра обіцяє бути спекотною, отже Клаксвік, Шериф, Фарери 24 серпня, початок о 21:45. У Придністров'ї всього 3 будинки для людей похилого віку – у Терасполі, Первомайську та селі Воронково під Рибницею. Самотнім дідусям та бабусям не вистачає місць. Про проблему на зустрічі з президентом розповіли мешканці Дубосарського району. Нині питання вирішують. Будинок для людей похилого віку відкриють у Дойбанах, у будівлі сільської амбулаторії. Тут уже розпочали ремонт за фондом капвкладень. Цього року зроблять покрівлю. Стара кровля була виконана із шиферу. Стару покрівлю було зроблено із шиферу. З моменту здачі в експлуатацію капітального ремонту не проводилося. Тому першим етапом було ухвалено рішення відремонтувати покрівлю та зробити вікна. Тут є інфекційна будівля, яку також планується задіяти, і сама котельня, яка раніше забезпечувала теплом лікарню. Вона теж вимагає капітального ремонту. Робота тут досить серйозна. Ця двоповерхова будівля планувалася як ціла лікарня. Зараз сільська амбулаторія займає лише кілька кабінетів. Інші пустували. Після ремонту на другому та частково першому поверхах поселять людей похилого віку. Будинок розрахований на 50 місць. Внутрішні роботи розпочнуть наступного року. Нині роблять проєкт. Такі установи не передбачають не більше 2 осіб у кімнаті. Крім цього, тут раніше було розбито підпалати. Відповідно, є необхідність у переобладнанні. У тому числі потрібно передбачити санітарні вузли душові. Цей заклад має охопити 2 райони, у тому числі Григоріопольський. Можливо, якусь частину і Рибницького району ми теж готові будемо прийняти. У Дойбанах свіже повітря, багато зелені. У майбутньому поруч із амбулаторією можна облаштувати парк. Для людей похилого віку – комфортні умови, а для мешканців села – нові робочі місця. –
Дубосари – лідер з бетонування доріг. За 6 років 11 ділянок. Цьогоріч бетонка з'явиться ще на 3 вулицях. Сам бетон місцевого виробництва. Дорожники освоїли технологію. Залізобетонно тепер саме так можна сказати про якість дубосарських доріг. Дубосари – у перекладі жовті пагорби. Багато доріг під Ухилом, як і вулиця Пирогова. Тут було ґрунтове покриття. Після злив все змивало. На цей підйом відмовлялися заїжджати машини. Дорожникам доводилося постійно піднімати ґрунт назад. А це центр міста. Дуже погана була дорога, не звертали уваги. Просто привезуть гравій та пісок, ми йдемо і рівняємо лопатами. Пісок, гравій вимивало тут усе, а тут струмок протікав. Наразі вулицю Пирогова покривають бетоном, зробили відведення води, зміцнили узбіччя. Після дощів не підтоплюватиме дома. Така сама бетонка пройшла перевірку часом на вулицях Корольова та Ціолковського. Бетон місцевого виробництва. Для його виготовлення дубосарські шляховики закупили італійське обладнання. Товщина покриття не менше 16 сантиметрів. Зміцнюється, армується. Таким чином воно за гарантійними термінами простоїть не менше 25 років. Вулиця Тупикова, були проблеми з розворотом. У кінці вона звужується. Дорожнім службам вдалося трохи розширити проїжджу частину. І вже є можливість навіть розвернутися якійсь спеціалізованій техніці. А це бетонна дорога у селі Роги. Робили у 2 етапи. Минулого року забетонували кілометр, цього – кілометр 200. Бетонка вирішила проблеми цієї ділянки. Виконали дорогу, яка сполучає село з автотрасою Тирасполь-Кам'янка. Це основна дорога, що проходить через усе Придністров'я. Раніше тут було ґрунтове покриття, витримувало 2-3 тижні після ремонту. Потім знову доводилося направляти сюди техніку для того, щоб провести грейдування. Цього року бетонна дорога з'явиться на вулиці Горького і в селі Новокомісарівка. Усі роботи – коштом дорожнього фонду. Загадка годинника Кауфера, золото Мазепи, легенди та міфи Бендерської фортеці. Зв'язок з Айвазовським, містичні символи та любовна лірика. Усі відповіді на новому сайті Бендерської фортеці. Тут можна читати та дивитися десятки статей. Один із розділів – музеї. Знаряддя тортур, виставкова зала, пам'ятники, військовий некрополь, фото, карти, креслення. Інсталяції зі зброєю, манекени у формах, діаграми, макети. І, звісно, багато історії. Ось, наприклад, про те, де розташовувалися мечеті, коли фортеця була турецькою. Наприкінці 18 століття їх було 10. Нині частково збереглися лише 2. А це 3D-тур, віртуальна прогулянка, цитадель, парк Олександра Невського, панорама 360 градусів. Можна забратися на вежу, вид на Дністер з висоти, все просто. Натискаємо на стрілку, переміщуємося. Можна заглянути до храму Олександра Невського чи карусельного двору. До речі, є розділ з атракціонами, графік роботи та ціни. А в планетарії можна вибрати, на який фільм піти, вивчити космос, крижані світи чи ДНК-код. Особи, пов'язані з Бендерською фортецею, теж є. Наприклад, стаття про Михайла Кутузова, великого полководця та битву за цитадель. У розділі «Бібліотека» можна почитати книги «Війна з Туреччиною», журнал бойових дій Паніна, атлас історичних карт. І не тільки. А ще дослідження та експертизи фортеці, магазини, екскурсії та багато іншого. Сайт трьома мовами – російською, англійською, молдавською. Заходьте, читайте, відкривайте нове. Сторінки сайту є в Інстаграм. Преображенський собор у центрі Бендер – перлина соборного зодчества та пам'ятка архітектури початку 19 століття. Перший камінь цього храму було закладено понад 2 століття тому – 22 серпня 1815 року. Храм вирішили збудувати, коли зміцнювали Бендерську фортецю. На початку 19 століття командування російського гарнізону відсуває місто від стін цитаделі. Там будують оборонні споруди. Раніше прямо біля фортеці стояли Успенська та Миколаївська церкви. Її хотіли перенести, розібрали. Але ось через старість дерев'яні храми розсипалися. Тоді й вирішили, потрібен новий, кам'яний храм.
26 червня 1815 року староста церкви повідомляє, що на сході парафіяни вирішили на місці старих турецьких казарм і старої висохлої криниці будувати новий храм на честь Преображення Господнього. В урочистій обстановці заклали камінь, потім провели парад. Перший камінь заклали 22 серпня 1815 року. Проте будівництво розтяглося на довгі роки. Грошей у міській скарбниці не вистачало, збирали пожертвування. Віктор Кучеренко у книзі свої писав, церковний староста Еміліан Базарний домігся у єпархіального начальства дозволу на будівництво навколо храму торгових крамниць і на дохід від цих крамниць дозволив добудувати собор до 1832 року. Так довкола собору утворився міський ринок, а сам храм вийшов на славу. Розписали його лише у 20 столітті. У 1934 році до міста приїжджає відомий скульптор-художник Олександр Племедяле з учнями. І вони беруться за внутрішній розпис собору. Причому Племедяле розписує купол, а його учень Поляков – центральний преображенський приход. Під час Великої Вітчизняної до собору потрапив снаряд, почалася пожежа, згоріли іконостас та архів, постраждали внутрішні розписи. Під час війни 92-го храму також дісталося. Снаряд потрапив у двері, залишився відбиток. У Преображенському соборі зберігається ковчег із мощами святих Андрія Первозванного, Пантелеймона та Кукші Одеського. Столичні тендрарі по всьому розарію укладають плитку, будуть нові доріжки, що півдощ. Тут можна було робити гарні світлини. На час робіт тендрарії закрили, відвідувачів не пускають. Ті рослини, які близько росли біля тротуарів, викопали, пересадили у горщики. У нас зараз іде укладання плитки. Готуємо частину розарію під мощення. Частина вже в плитці. Бордюри практично скрізь встановлені. Біля сакури теж буде зручно. Навколо майданчика встановили бордюри. Потім доріжки прокладуть до тюльпанових полів. Роботи закінчать до середини осені. Приблизно тоді відкриють парк для усіх. Нині тут нічого не цвіте, натомість дозріває врожай гранату. У дендропарку є кілька кущів. Десь ще цвіте, але в нас є вже плоди гранату. До жовтня знову зацвітуть троянди. Дозріває гранат у вересні, а до жовтня знову зацвітуть троянди. Доріжки у розарії до цього часу будуть готові. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.